Ви не так давно заявили про створення політичного центру російської опозиції для координації збройного супротиву. Що це таке, розкажіть? Ну, саме те, що ви казали, це координаційний центр для збройного спротиву, для опору як всередині Російської Федерації, так і на території України в складі ЗСУ. Тобто зараз вже існує декілька підрозділів, які складені від громадян Росії, які воюють проти путінської армії, проти сил вторгнення, поруч з іншими підрозділами ЗСУ, і ми ж знаємо, що там дуже багато різних національних батальйонів, там є і білоруси, і чеченці, і дагестанці, і, ну, багато кого. І ось є такі самі і росіяни, які розуміють, що те, що відбувається в Росії, це імперіалізм, і що з цим треба боротися усьому світу, і вони допомагають Україні. Також є зростаючий партизанський рух всередині Російської Федерації, і зараз вже існує декілька партизанських мереж, які там, ну, щонайменше там вони підпалюються російські воєнкоматі, але там дуже багато чого іншого, там і рейкова війна, і там напади на різних провоєнних активістів, ну, і це зростає кожний день. Ну, ось ми зробили таку політичний орган, який допомагав їм роз'ясняти, про що вони, хто вони, рекрутувати нових членів до себе, отримувати донорську допомогу. Ну, головне, звичайно, це політичне представництво, тому що, ну, багато людей це просто не розуміє, що це. І всередині України, і в інших країнах треба це пояснювати, і саме для цього ми і працюємо. А є от якісь інструменти, якими будете здійснювати свою боротьбу? Ну, це гвинтівка, звичайно. А що ще? Кулемет. Тобто, ну, я правильно розумію, що фактично це, ну, якби, ну, це не батальйон там збройний і так далі. Це просто люди, які будуть фізично воювати, правильно? Ну, батальйони, які фізично воюють, зараз існують батальйони, які фізично воюють на фронті. Може, якийсь політичний там орган, або ще щось таке. Ні, це люди, які насправді воюють. Вони насправді воюють на, наприклад, Легіон Вільної Росії, який війшов, ну, був одним із ініціаторів створення цього центру. Він зараз воює під Бахмутом. І там зараз дуже важкі бої. Там є інший підрозділ РДК, він також воює на сході, там на іншому напрямку, ну, не так далеко від Легіону. Є просто різні бійці, які знаходяться зараз там в складі інших підрозділів, але там, ну, такі групи, які існують. Є група лівих, наприклад, анархістів, яка зараз воює там на Харківському напрямку. Є люди, які воюють на Херсонському напрямку. А в середині Російської Федерації, ну, нам відомо про зараз 4 мережі партизанські. І з одної з них у нас є більш такі міцні відносини, з іншими просто така періодична співпраця, ну, тому що вони там задоволені в певних технічних ресурсах і зацікавлені також в медійному, в медійній допомозі і висвітлюванні того, що вони зараз роблять. Слухайте, це дуже класно. Дякую, що роз'яснили, тому що насправді в першу чергу створюється враження, що, ну, це от, знаєте, політичний орган, він буде діяти там, можливо, всередині країни, на міжнародній арені і так далі. Тому спасибі, що роз'яснили. Ні, спочатку реальні дії.
тому що дуже багато людей, які щось там балакують і там викликаються до звернення Путіну, але нічого для цього не роблять. І це дуже важливо, що зараз ну, просто на очах збільшується кількість людей, які хочуть щось насправді робити. Зараз черга до вступу до цього легіону, вона вже там майже 10 тисяч чоловік. Людей. І вони, ну, позиція українського керівництва зараз, що треба спочатку перевіряти усіх людей, і тому наша така стратегія з ними, що давайте спочатку ви щось там зробите всередині Росії, ну, доведете, що ви налаштовані серйозно, що ви не боїтесь, ну, потім там певні перевірки з точки зору там детектора брехні, там, ну, і все такого іншого, а потім вже долучення до підрозділів, які в Україні.